За адресою Пушкінська, 5, наше управління проводило реставраційні роботи входної частини парадної. Був достатньо великий об'єм робот проведено. Згідно затвердженої науково-проектної документації, отримано всі необхідні дозволи на проведення робіт. Як ви знаєте, нещодавно, 2 лютого, сталася пожежа за ці адреси. Горіло підсобне приміщення під сходами. В основній частині парадного. На час пожежі жодної присутності ані підрядної організації, ані представників підрядника на замовлення управління на цьому адресі не було. Всі роботи ми закінчили ще раніше, анонсували об'єкт 21 лютого, тобто вже майже там 2 тижні жодного представника управління, жодного представника підрядника на ці адреси не було. Ми знаємо з повідомлень зі СМІ, що там були якісь непорозуміння між собою якихось робітників, якісь там робили в приватному порядку, робили якісь ремонтні роботи, але на теперішній час це буде все з'ясовувати поліція, на яких підставах знаходилася там ця людина і яким чином сталася сама пожежа. На теперішній час органи поліції ДСЧ з'ясовують і встановлюють причину пожежі нами. На прохання нашого управління підрядникам, який проводив там роботи, було підготовлено акт вчиненої шкоди по результатах цієї пожежі. Згідно цього акту, дійсно постраждала частина тієї роботи, яку робили ми за бюджетний кошт. На теперішній час приблизно, це не остаточна сума, приблизно сума, на яку було завдано пошкоджень, складає десь 265 тисяч гривень. В основному це пошкоджені повністю знищені щитки для мереж малої напруги, тобто для кабельних мереж провайдерів інтернет, пошкоджені самі кабелі і декоративний латок, в яких вони були прокладені. І завдяки сильному задимленню був великий шар сажі на вхідній частині, яку ми також проводили і реставрували. На теперішній час також є пошкодження на дверях, які встановлювали ми. Ми, скажімо так, нами буде подано в поліцію і в ДСЧС листи з цими актами пошкоджень для того, щоб в подальшому при вже провадженні судовому ми могли також ці кошти звинуватці цієї, який буде визначений судом, звинуватці цієї пожежі витребувати, тому що це кошти, які належать міській громаді. За кошти міської громади були зроблені ця реставрація. Є хороша новина, попередні домовленості із підрядником, який сказав, що частину пошкоджень він може за небюджетний кошт, він допоможе нам і приведе до ладу там частину цих пошкоджень. Тобто буде відновлення покриття дверів, замінено скло, яке було потріскано внаслідок великої температури, ну і почищено від сажі нашарування по стінах і постелі, яку було нами також відреставровано. Крім того, ми зараз просимо невеличкі, скажімо так, поради з приводу подальших протиаварійних робіт за цю адресу. Як ви знаєте, внаслідок пожежі було зруйновано частину сходових клітин. На теперішній час це частина 1-го і 2-го прольоту сходів. Там є обвали мармурових сходів і є тріщини по цих мармурових сходах. Також треба подивитися, в якому стані конструктив знаходиться самі сходові клітин. Будемо сподіватися, що сума на проведення протиаварійних першочергових робіт на пам'ятці буде достатньо придатна для того, щоб ми могли найближчим часом спільно з департаментом міського господарства або спільно із управлінням капітального будівництва знайти цю суму і провести ці роботи.